Сумне повідомлення з Москви. На 88-му році життя після тривалої хвороби померла народна артистка Росії Ольга Аросєва. Її знали та любили за яскраві та сатиричні ролі в театрі та кіно. Артистка грала у «Стрічках, стережись автомобіля», «Неймовірні пригоди італійців у Росії», у популярній в 70-ті роки телепрограмі «Кабачок 13 стільців». Театру та кіно Аросєва присвятила понад 50 років свого життя.